Тимчасово я живу у сільському будинку батьків. Однієї ночі я майже прокидаюся від тихого стуку у вікно над моєю головою. Перевертаюся на інший бік, то місцеві діти знову бавляться, люблять нишком заглядати по вікнах, коли господарі сплять. За хвилину я лежу у своєму ліжку зціпенівши, з широко відкритими очима. На стіні навпроти вікна висить старовинне дзеркало, а я вже тиждень як не сплю головою до вікна. Стук повторюється.